тебе. Головне любити своє діло, яке ти робиш, і отримати від цього задоволення. Побратими були на Майдані, зокрема 35-й сотні самооборони Волинська Січ. І ось ті хлопці, які висять, вони не повернулися з Майдану. Пам'ятайте їх. І саме їм присвячуються ці змагання в черговий раз. Ти себе випробуєш, свій організм. По-друге, вміти терпіти більше, ніж інші, тому що це є основа перемоги. Момент просто, коли тобі здається, що ти вже все, не можеш рухатись. Тебе немає сил, ти тебе немає мотивації, але ти просто не здаєшся. Ну, і от і виходять такі результати. Є хвиля така, типу саме хвиля, коли ти йдеш засинаєш і коли здається, що типу, і болять ноги, і типу, все відмовляє, ти реально не можеш рухатись. Але потім ти типу, переборюєш у цей момент, це найважче. І все, і типу, далі якось. Да, в основному момент це коли ти засинаєш, тоді дуже тяжко себе заставити щось робити. Зато ми, наприклад, розмовляємо один з одним на любі теми, будь-які. Співаємо. Ну, буває, співаємо. Це типу саме досконале, ти розвиваєш силу духу. Ти показуєш, в принципі, прикладом своїм, що типу, що ти займаєшся якимось здоровим образом життя. Розуміти, якби щось для себе відкрити духовно, ну, я думаю, в голові щось відкрити. Плюс побачити, де боролися герої України, ну, герої. Побачити, які прекрасні місця є в своїй країні. Це в плані природи. Так. Дикою природою. Ще плюс історію вивчити так само, ну це ж. Хтось собі там закладе, ну, він прибіжить на якийсь етап, ну, на якесь КП історичне, наприклад, він побачить якісь
прізвисько, і далі будеш щось шукати собі, пізнавати.